16 грудня 2014 року в складі свого підрозділу, а саме 8-ї роти батальйону і часткового підрозділів роти вогневої підтримки, висунувся в селище Піски Донецької області для виконання бойового завдання. З подальшим, скажу так, перенаправленим в Донецький аеропорт. Якщо можна так сказати, до війни я нікого з духу взагалі не знав. Знав про саме таке существування такої організації, але особисто ні з ким з них знайомий не був. Десь, по-моєму, на другий день, там 17 грудня, я відправив одного з своїх бійців, з гостинців, можна так сказати, для духівців, щоб наладити два підрозділи, які поряд стоять по одній лінії, щоб наладити з ними взаємодію, познайомитися, як що до чого. Він зайшов. З ними це був такий Володимир Кодар, позивний проблема. Він зайшов, з ними познайомився. Відповідно, вони запитали, хто прислав. Ми сказали, що такий-то позивний, мій позивний Грін. Сказали, що я прислав. Запитали, звідки я родом. І сказали, що Волинь, Луцьк. І на наступний день прийшли Юс спокійний, такий з Дука, і ще Юля. Кулеметниця їхня дуківська. Вони прийшли, роззнайомились. Так як ми з Юзом оказалися, навіть живемо на одній вулиці і навіть в двох сусідніх будинках, хоча теж з ним до цього ніколи не бачилися, я в нього почав запитувати, хто є ще там наші з Волині, там Луцька відповідно, з Волині. Він мені сказав, хто я з Волині. Так от я тоді познайомився з Броніком. Вже коли 23 грудня я був після цього перенаправлений, скажімо так, зайшов в Донецький аеропорт, то созванювались для вияснення деяких таких обставин, питали, як в них, чи обстановка, чи немає до нас, скажімо так, боку обходу. Тому що я знаю, що Бронік ніс службу на небі. Це точка така, яку вони просматривали, навіть частково просматривали, вони придивлялись навіть наш аеропорт, що нас дивилося, що у нас робилося. І десь вже після 1-го числа я до нього вже позвонив, не пам'ятаю, тому тоді Монгола рано, з 2-го числа, чи 3-го до нього перезвонив, він каже, що я вже вибув, що він вибув з ротації. Можна буде вільно прощати. Я періодично приїжджав, в Піски заїжджав і бачив Броніка. То ви його скільки раз бачили там, на сході? Періодично заїжджав доти, поки не приїхала наша рота, ми налаштовували зв'язок. Ми переймали 90-го батальйону зв'язок. І вони допомагали нас, проводили нас, де можна пройти. Нам телебехах міняли рації, вони з нами були теж на пусту небо. То ви можете більш тенше сказати, скільки раз бачили там, які місяці? Рази 3-4 по-любому на місяць. До 31 грудня, бо 30 грудня відправили в Авдіївку, я слухав сепаратистів. Рішеннями на Україні 17 січня 2017 року розрішення Кримського Донецького області складі голову судді свідчили секретарі Ісакові з участю заявника Бабчука, представника заінтересованих особи Кабінету міністру України Ющик. Розглянув від відомства судового засідання судоміста роль цивільного справу за заявою Маршака Сергія Олександровича, персонна особа антитерористичний центр служби безпеки України, Кабінет міністру України, громадська організація права сектору постановлено факту, що має юридичне значення вирішив. Заява Маршака Сергія Олександровича, персонна особа антитерористичний центр служби безпеки України, Кабінет міністрів України, громадська організація права сектору постановлено факту, що має юридичне значення задовольнення. Ми для порухи поздрави. Ще раз його завжди умови. Я хочу командний сім'єря, да? Чуть-чуть ближче всі на 2-3 ступені. Чому так ваші побратими вас налаштовували? І наскільки я знаю, це декілька місяців тривало. Бо є дуже багато людей, які отримали цей статус, не будучи там. Навіть близько, і отримували учасників не то, що атошників, а отримували учасників бойових дій. А були за 100 кілометрів до передової. І через те я не хотів собі
так само ходити, як судді, прокурори, міліція.